Добрий день! Мене звати Денис Бонк. І це відео знято спеціально для конкурсу «Театр в піжамі» 2020 року. Юліан Тувім. Паротяг. Старий паротяг на пероні пітніє, а шлється з нього маснюща олія. Посопує, мліє. Тяжкий і великий він дишить муха. Жар з розпащила черва буха. Бух-ху-хух, пух-ху-хух, чух-пах-пах-пух. Пурхає пара, як хмара, як пух. Опричіпляли вагони до нього, зі сталі дзвінкої, заліза важкого. Сидять пасажири в кожнім вагоні. В першім – корови, в другом – коні, в третім – смішні крутовусі грубаси. Сидять і їдять собі жирні ковбаси. В четвертому – слон і чотири жирафи. В п'ятому – різні шухляди і шафи. В шостому – гармата. О, яка грізна! Сердита, надута, носата залізна. В сьомому – повна повнізка бананів. В восьмому – вісім нових фортепіанів. В дев'ятому – цукерки морозова дині. В десятому клунки, валізи, скрині. А тих вагонів 40, не менше. Сам же не знаю, що їх там є ще. Да хоч би прийшло 800 силачі, і кожен би взявся тягнути гарненько. Навіть не зрушиться той поїзденько. І раптом свист, і знову свист, парабух, колеса в рух. Спершу немов черепаха бляшана, рушила машина, заспана по шпалах, шарпнула вагони і тягне натужно. Крутяться, крутяться колеса дружно, чахкають, бахкають щораз гучніше, і мчаться вони все пруткіше і пруткіше. Куди ж вони їдуть? Куди ж то? А прямо по рейках, по рейках, по рейках, полями, по горах, лісами, через мости. Кваплять, бо треба, щоб поїзд устиг. А поїзд, а поїзд по турку і стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то. Латоко, так легко він котиться вдаль. Бо він там м'ячик легкий, а не сталь. Не чорна машина, що дихає важко. А забавка, пуркавка, просто камашка. І що то за поїзд? Куди і чого? І що то там? Що то там штурхає його? Аж весь трясеться і буха. Бух-бух. То пара гаряча щинила той рух. Веселі колеса потуркують стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то.